Доброго вечора. В ефірі телеканалу «ІнТБ Новини». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У зоні АТО загинув військовослужбовець Тернопільської артилерійської бригади. З 1 квітня споживачі природного газу платитимуть за новою системою. У Тернополі відбудеться фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення. У Тернопільській окремій артилерійській бригаді втрата. Надвечір 29 березня під час виконання бойового завдання в зоні АТО загинув військовослужбовець, уродженець Одещини Єгоренко Володимир Володимирович. Він 1966 року народження, керував автомобілем ГАЗ-66 і потрапив під мінометний обстріл. Внаслідок прямого попадання міни отримав численні осколкові та вогнепальні поранення. Солдат Єрьоменко був доправлений до реанімації шпиталю, де проводились невідкладні дії щодо порятунку його життя. Але врятувати життя, на жаль, військовослужбовцю не вдалося. Чоловік служив в батальйоні охорони військової частини. Там зазначають, це далеко не перша поїздка солдата в зону антитерористичної операції. Служив вірно Україні, був один з дисциплінованих, нормальних військовослужбовців, з якого варто було брати навіть і приклад деяким іншим. Більшість проводив службу в зоні АТО, ніж у пункті постійної дислокації. А також от останній момент завжди дбав і старався для своїх побратимів, підвозив їм дрова на автомобілі, щоб їм було завжди затишно, тепло, щоб вони не мерзли, мали на чому приготувати їжу. Тобто, я ще раз повторюю, що був один з кращих таких військовослужбовців, як Людяний, Порядний. Вдома у нього залишилися дружина та двоє дітей. Командування та особовий склад окремої артилерійської бригади висловлює глибокий сум з приводу втрати свого побратима та приносить співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять. З 1 квітня ліки, які потрібні при певних захворюваннях, стануть безкоштовними. Зобов'язання по їх оплаті бере на себе держава. Тернопільщина на такі цілі отримає майже 13 мільйонів 700 тисяч гривень. З 1 квітня медикаменти для деяких категорій хворих оплачуватиме держава. Стартує урядова програма «Доступні ліки». Як пояснили в обласному управлінні охорони здоров'я, це стосується людей, які страждають від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. По кількості хворих, по серцево-судинних захворюваннях сьогодні хворіють майже третина населення області, тобто від 400 до 600 тисяч по статистиці. Є відповідно на бронхіальну астму, у нас сьогодні хворіє до 5 тисяч хворих. І цукровий діабет, якраз другий тип, це більше як 35 тисяч хворих. Зі слів Володимира Богайчука, сума державної субвенції на закупівлю препаратів для нашої області – майже 13 мільйонів 700 тисяч гривень. Попередньо планують, що після отримання цих коштів їх розподілять по районах відповідно до кількості людей, які потребують такої допомоги. Відповідно, буде проходити саме якраз процес реімбурсації, це вони отримують медикаменти в аптечній мережі, і держава буде відповідно компенсувати, проплачувати за ті препарати, які вони будуть отримувати в аптечній мережі. Тобто не буде потреби стояти в чергах до, скажімо так, лікаря. Там є, значить, пацієнт був лікар, лікар йому, значить, оглянув, є потреба, написав рецепт, і пацієнт просто йде в аптеку і отримує, звичайно, оці препарати. Як повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я, рецепт виписуватимуть не за комерційною назвою, а на основі міжнародної непатентованої назви діючої речовини ліків. Там же можна знайти і перелік. В свою чергу, реєстр оптово-відпускних цін визначає максимальну вартість препарату, який може взяти участь в програмі «Доступні ліки». Держава компенсує вартість найдешевшого лікарського засобу, який подав заявку на участь. Такі ліки пацієнти отримуватимуть безкоштовно. Дорожчий препарат, ціна на який не перевищує граничну референтну, пацієнт може придбати, доплативши різницю. Отримати ліки можна буде у будь-якій аптеці, що підписала договір з місцевим органом влади. Список таких згодом обіцяють оприлюднити на сайті Міністерства охорони здоров'я. В Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації підбили підсумки минулого року. Яким був 2016-й для сільського господарства та переробної галузі Тернопільщини – далі у сюжеті. Сільське господарство – одна з найбільших галузей економіки в області. Директор Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації розповідає, з розрахунку на одну особу в області виробляють продукції майже на 8 тисяч гривень, що займає 11 місце в Україні. За підсумками роботи галузі рослинництва за минулий рік, стверджує Віталій Луй, виробництво зерна зросло на 11%, цукрових буряків – на 38%.
грім, а ще картоплі, овочів та фруктів. Сільськогосподарськими підприємствами забезпечено ріст в виробництві молока, тобто збільшилося на 8,3%. На жаль, зменшилось виробництво м'яса на 7,6%. Надій на одну корову – це один з ключових показників по молочному скотарству. Досить непоганий у нас по області, складає 6122 кілограми на одну голову. Це більше попереднього періоду на 5% і більше, ніж в середньому по Україні на 8%. Заробітна плата працівників сільськогосподарського комплексу за минулий рік зросла, запевняє Віталій Луй. Разом з тим, від сільгоспвиробників області надійшло платежів на суму майже 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Щодо переробної галузі, каже Віталій Луй, підприємства забезпечили значний ріст промислової продукції в порівнянні з 2015 роком, більш ніж на 16%. Зовнішньоекономічна діяльність, експорт товарів сільськогосподарського господарства та підприємств харчової переробної галузі становив в минулому році 101 мільйон доларів. І це понад 35% до експорту всіх товарів по області. В цілому за рік на розвиток аграрної галузі залучено 1,5 мільярда гривень капітальних інвестицій. У 2016 році було введено в експлуатацію 3 сучасних фруктосховища з регульованим газовим середовищем. Здано в експлуатацію 3 елеватори, завод з переробки сої. Проводиться будівництво, реконструкція молочних комплексів в Козівському, Кременецькому районі. Відновлена тваринницька ферма в Бережанському районі. Введено в дію пташник на 230 тисяч курейних сучок. І це, напевно, найбільші інвестиційні проекти, які впроваджувались в минулому році. Щодо фінансів, то у 2016-му з державного бюджету на підтримку сільгоспвиробників Тернопільщини виділили 21 мільйон гривень. Ще 820 тисяч передбачили відповідно до обласної програми розвитку агропромислового комплексу. З 1 квітня в квитанціях за комунальні послуги з'явиться ще одна графа. Відтепер споживачі природного газу матимуть ще й абонентську плату. Вже з 1 квітня в Україні за використаний природний газ вводиться нова система оплати. Тепер споживачі окремо платитимуть за фактично використане паливо та абонентну плату. Поняття обслуговування газових мережаків включали в себе і заміна газопроводів, і реконструкція, обслуговування, ремонт, а також встановлення цільових лічильників. І було введено, але воно було введено в єдиній ціні, яка на сьогоднішній момент до 1 квітня затверджена і діє на території України. Раніше ці витрати на обслуговування були включені в тарифи, пояснюють в Тернопільміськгазі. Але оскільки споживання природного газу є сезонним, то Національна комісія вирішила виокремити цю складову і рівномірно поділити її на 12 місяців. Основу в розрахунку цієї абонплати покладено поняття доступу до потужності, тобто, зокрема, цього лічильника, який стоїть в абонента. Відповідно, лічильник ставиться в залежності від того, які газові прилади є в споживача. Розмір цієї абонплати в залежності до обсягів затверджує Національна комісія регулювання електроенергетики. На сьогоднішній момент вже затверджено по кожному ліцензіату. Наприклад, по місту Тернополі і в Тернопільському районі це буде 1,1 копійки без ПДВ на 1 метр кубічний на одну годину. Тобто для тернополян абонплата в середньому становитиме від 40 до 100 гривень в місяць. Детальніше про суми абонплати можна дізнатися на сайтах НКРЕ та газових підприємств. І з розрахунку Національної комісії регулювання електроенергетики, споживачі, які, зокрема, використовують газ для опалення, можуть навіть зекономити із введенням доступу до потужності. Тобто, якщо врахувати оцю абонплату і, власне, вартість природного газу, якщо людина, наприклад, використовує природний газ на котел, якщо сумувати річний обсяг і сумувати абонплату, то Національна комісія обґрунтовується таким чином, що людина навіть зекономить в порівнянні з сьогоднішніми тарифами. Наразі ж невідомо, чи буде вона підлягати пільгам та субсидіям. Переселенці в Тернополі мають право на матеріальну допомогу. Раніше без місцевої прописки це було неможливо. Хто саме і в яких випадках може звернутися по таку підтримку, дивіться далі. Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Тернополі, відтепер зможуть отримувати разову фінансову допомогу навіть без реєстрації. Днями відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. Така допомога буде надаватися переселенцям,
які фактично проживають у місті Тернополі. Ми повинні скласти акт обстеження, що ця особа дійсно в Тернополі проживає. Обов'язково переселенці повинні представити довідку встановленої форми, значить, про реєстрацію, тобто не ту реєстрацію, де прописка, а те, то, що вони зареєстровані як переселенці. Як переселенці. Ну і відповідно підтверджуючий документ, якщо це хвороба, то виписка від лікаря, на що потрібні ці кошти. Кошти на такі потреби надаватимуться із міського бюджету. Для цього потрібно подати відповідні документи та заяву на ім'я міського голови. В переважній більшості це особи, які опинилися в складних життєвих обставинах, значить через скажімо, ситуацію здоров'я, де потрібно кошти на ліки, на різні операції і так далі. Це різні є суми, є відповідна комісія, значить, вона теж затверджена рішенням виконавчого комітету. В цю комісію входять депутати, представники громадськості, значить, представники фінансового управління, наші працівники. Саме ця комісія і розглядає звернення про надання грошової допомоги. Незабаром розпочнуть реконструкцію Тернопільського екстрим-парку в Топільче. Там планують розширити відпочинкову зону. Вони передбачають створення додаткових місць для відпочинку, зокрема, будуть обладнані додаткові лавочки для того, щоб люди мали можливість відпочивати. Також буде облаштоване сонячне дерево для підзарядки мобільних телефонів і також з функцією Wi-Fi, щоб був бездротовий доступ до інтернету. Крім того, буде зроблена невелика зміна конфігурації самого скейт-парку, але це абсолютно не вплине на його розміри чи на функціональність. Реконструкція триватиме майже 2 місяці. Проте скейт-парк повністю не працюватиме лише кілька днів. Перший всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення відбудеться у Тернополі у квітні. На учасників чекають презентації, майстер-класи, а ще можливість взяти участь у кастингу на головній ролі. Із собою, запевняють організатори, слід мати лише гарний настрій і бажання творити. Тернопіль накриє кінохвилька. Перший всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення відбудеться у квітні. У зв'язку з прийняттям закону України про підтримку кінематографії в Україні відкриваються доволі цікаві можливості для створення фільмів, для створення програм, для створення анімації. І, до речі, дуже цікаві можливості по дитячому власне сегменту. Фактично 100% видатків, затрачених на дитячі продукти, будуть повертатися з державного бюджету. Це доволі добра мотивація для створення нових таких продуктів. Нам вперше вдалося на нашому цьому фестивалі вже задіяти грантові кошти. Учасникам фестивалю організатори обіцяють низку цікавих заходів. Це, зокрема, перегляд мультфільмів, виставки, презентації, зустрічі з фахівцями, майстер-класи та чимало несподіванок. До нас прийдуть дуже гарні мультиплікатори. Я дуже рада, що прийдуть мультиплікатори з Харкова, Світлана Дахіна, яка приїжджала до нас минулоріч. Ми проводили таку цікаву акцію «Три мультідні», коли залучили до створення мультиків діток з поганочуючих з інтернату. І дітки ці продовжують робити мультфільми вже з нами. І ми представимо цей мультик, називається він «Квіти весни». Ще в нас дуже цікавий мультфільм зробив хлопчик, в якого є так само вади здоров'я. «Соловейко з одним крилом», ми і його покажемо, представимо їх в одній такій зв'язці. Серед іншого, діти віком від 10 до 13 років матимуть можливість взяти участь у кастингу на головні ролі в українському дитячому повнометражному фільмі Анатолія Матешка «Гаврик». Також учасники фестивалю зможуть передати частинку свого тепла воїнам АТО, долучившись до створення найдовшої великодньої листівки вітання. Будемо створювати таку позитивну, хорошу, добру казку, а це найкраще роблять діти, я думаю, я переконана в цьому. Це мають бути великі ватмани, які будуть скріплені між собою. На них ми будемо разом з дітьми, звичайно, під час фантазування і створення казки ми будемо малювати, ми будемо це все передавати малюнком на листівку. І завершиться це все флешмобом долоньками діток, які оформлять знову ж таки цю листівку. Хочуть започаткувати у Тернополі і дитяче інтернет-телебачення. Тепер це можна зняти навіть на мобільний телефон.
можна в домашніх умовах щось головне. Тут це просто бажання і десь креатив, і, ну, і все, просто бери і роби. Якщо говорити в контексті про участь дітей у таких проєктах, то звичайно, що якщо і дітей, і різноманітні студії, школи, навіть не знаю, там навіть дитячі садки об'єднати, то десь ці всі проекти можна буде виставляти на єдиному ресурсі. Започаткують у рамках фестивалю і дві премії – на кращий кіносценарій до дитячого фільму і кращий мультфільм про Тернопіль та героя сучасності. Отож, триватиме фестиваль з 7 по 9 квітня. Локації – Палац кіно та Український дім «Перемога». Вхід вільний. Головне, стверджують організатори, не забути взяти з собою гарний настрій. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.